Вітаю, шановні друзі! Мені потрібно поживцювати деревовидні гібіскуси. Що я роблю для цього? Пошагово. Спочатку я перекопала ретельно ґрунт, подрібнила, щоб не було грудочок, і полила. Після того, як я вирівняла землю, я намічаю місце живцювання, так, натискаючи пластиковою пляшкою. Так, раз. І я вже бачу, де буде місце живцювання. Потім беру живці. Ось я вже їх, бачите, повтикала. Макаю, вмокую, чи мочую у укорінювач. І у підготовлені дірочки, ось уже дірочки підготувала, бачите, підготувала дірочки, обережно всовую і притискаю пальцем. Потім ще раз поливаю і накриваю пластиковою пляшкою. Вуаля! Процес живцювання закінчений. Бажаю вам успіхів!